Погода пожартувала над Москвою. У перший день квітня російську столицю засипало снігом. Висота заметів сягає майже 20 сантиметрів. Комунальні служби вивели на боротьбу зі стихією понад 10 тисяч одиниць техніки. Місто обіцяють розчистити вже до вечора. Утім, негода обіцяє додати комунальникам клопотів. Завтра у Москві також сніжитиме. А стовпчик термометра тільки вдень наважиться піднятися трішки вище нуля. Лихо, дуже шкода Москву.